Сімейний бізнес в цілому справа то і непогана. Партнери надійні, а весь прибуток іде в родину. Головне вдало вибрати, чим власне промишляти, бо легкі гроші то вельми приваблива спокуса звернути на маніці. Ось як сталося на Донеччині, тут у місті Костянтинівка 52-річну жінку затримали за торгівлю наркотиками. У її помешканні знайшли чималу кількість розчинників, необхідних для виготовлення наркотичних речовин та макового насіння. Не минула днини, як на допомогу матері, поспішили два її сини. Недовго думаючи, ті пішли на пролом одразу в кабінет до старшого оперативника і. Давай торгуватися на сумі. Хабара не скупилися, аби тільки матір відкупити. Але 33-річний поліцейський не розгубився, вдав, ніби пристає на умови зловмисників, а сам швиденько повідомив про все керівництво. Через кілька днів сини жінки знову зустрілися з оперативником, значно розширили обсяг своєї пропозиції та конкретизували матеріальні блага. Так поліцейському було запропоновано сприяти жінці в незаконній діяльності шляхом прикриття її дій та усунення конкурентів, за що запропонували щомісячну передачу правоохоронцю 70 тисяч гривень. Тож спектакль поліцейського чоловіки сприйняли за чисту монету. Вирішили, раз уже доля звела їх із таким лояльним правоохоронцем, то варто скористатися цим поповній. Запропонували тому кришувати бізнес матері. Діяли обережно. Передали оперативнику не гроші з рук у руки, а банківську картку, куди попередньо зарахували частину винагороди у 20 тисяч гривень. Однак тільки відбулась передача. оп! Обох синів затримали. Тепер ось так разом вони й постануть перед судом: мати за наркоторгівлю, сини за хабародавство. А От посадовці в Одеській області озолотилися на повітрі, і це в буквальному сенсі слова. Правоохоронці викрили цілу схему, у якій одна комерційна структура продавала лікарням кисень. І все б нічого, от тільки ціна його мало того, що була завищена у рази. Так ще й виробник подавав замість медичного технічний кисень. І чхати всім учасникам схеми було на те, що від такої підміни можуть досить серйозно постраждати пацієнти. А ось що знайшли поліцейські під час обшуків Правоохоронці вилучили чорнову бухгалтерію 880 тисяч гривень, 1450 євро, понад тисячу доларів. США, 62 тисячі російських рублів та інші матеріали, що мають значення для досудового розслідування. За попередніми підрахунками, загальна сума збитків сягнула понад 6 мільйонів гривень. Правоохоронці підозрюють посадовців медичних закладів у тому, що ті за певну винагороду фальсифікували сам тендер на закупівлю кисню. Адже вимоги там були прописані так, що повністю підходила тільки саме ця компанія постачальник. Не дарма в народі кажуть, скупи платить двічі на власному досвіді. В цьому переконався чоловік на Дніпропетровщині. Суд оштрафував його на 73 тисячі гривень, але натура порушника не могла із цим так просто змиритися. Довгий час він відтягував виплати і потрапив до єдиного реєстру боржників. Проте до останнього хотів хай не проігнорувати рішення суду, то, хоча б, зекономити. І з такими думками він прийшов до чиновниці одного з відділів державної виконавчої служби у кривому розі, поскаржився на нелегку доленьку. А жіночка надиво жваво відгукнулася на його біду. Запропонувала: якщо чоловік принесе особисто їй 35 тисяч гривень, а це дещо більше половини його штрафу, то вона видалить його із реєстру. Однак нажитися старшому державному виконавцю не вдалося. Про пропозицію дізналися, жінку затримали. Співробітники СБУ затримали зловмисницю у службовому кабінеті після отримання першої частини хабара у розмірі понад 5 тисяч гривень. Боюся, всі намагання чоловіка уникнути законного покарання провалені. Йому таке доведеться заплатити штраф належним чином, що може об'єднувати працівників Державної міграційної служби, працівників МВС, адвоката та представників кримінального світу. Правильна відповідь спільна мета наживе. Таке своєрідне злочинне угрупування утворилося на Миколаївщині. Діяли вони в чотирьох регіонах країни, а за у них був держслужбовець міськради. Він обіймав посаду начальника відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії із правоохоронними органами. Ну що, -що а склад банди яскраво показує, як чолов'яга вміє організовувати та мобілізувати. Думаю, вам цікаво, чим же промишляла ця неоднорідна компанія. А все просто разом вони за хабарі допомагали іноземцям незаконно потрапити до країн Європейського Союзу. Для виготовлення підроблених документів ділки використовували паспорти та посвідчення громадян України, видані на території Аер Крим в період тимчасової анексії півострова. Достовірність яких неможливо підтвердити. На основі фальсифікованих документів клієнтам оформлялися нові айді-паспорти, картки платників податків, а потім і закордонні паспорти. Ціни досить коливалися в залежності від замовлення. Але, зокрема, для двох своїх останніх клієнтів зломисники зробили весь пакет підроблених документів за 12 тисяч доларів. Наразі затримали як посадовця організатора, так і шістьох його спільників. До слова у їхніх помешканнях правоохоронці знайшли бланки та печатки різних держструктур: 50 тисяч доларів, понад 2 тисячі євро, більше 250 тисяч російських рублів. Пів кілограма золота у злитках, сім пістолетів та дві рушниці. До того ж, у начальника міськради знайшли, крім українського, паспорт громадянина Російської Федерації. Я сподіваюся, що на місця посадовців хабарників прийдуть більш гідні люди. А кожний, хто простягає руки за хабаром, чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково надінуть кайданки.